багатолітню працю в українській журналістиці мені довелось зустрічатися із сотнями людей. Але Петро Jacyk серед них займає для мене особливе місце. І це не журналістське перебільшення. Я зрозумів, що переді мною неординарна, незвичайна людина вже під час нашої першої зустрічі. Ця зустріч була випадковою. Ми виявилися сусідами в Палаці культури «Україна», де відбувався Всесвітній форум українців у серпні 1992 року. Я звернув увагу на репліки пана Jacyka під час виступів із трибуни форуму. Ці репліки були і критичні, і іронічні, але що мені особливо тоді запам'яталося, що вони співпадали і з моїми переважно сприйняттями цих виступів. Ми познайомилися ближче. Петро Jacyk представився українським бізнесменом Канади. І коли була перерва, ми у фойє Палацу України вирішили порозмовляти докладніше. Але цієї розмови не вийшло, вона не склалася. І через те, що нас весь час хто-небудь перебивав. І я звернув увагу, що більше тих, хто нас зупиняв, хто втручався в нашу розмову, це були знайомі Петра Jacyka. І не тільки канадські українці, делегати форуму, а й з материкової України. Ми познайомилися ближче і вирішили, я попросив у нього інтерв'ю для газети «Урядовий кар'єр», де я тоді працював. Він погодився. Це інтерв'ю вийшло на цілу газетну шпальту. Я його назвав «Мільйони починаються з центів». Вже згодом, коли пані Надія, донька Петра Jacyka, познайомилася з цим інтерв'ю, вона сказала: «Ой, як багато потрібно зібрати центів, щоб склалися ці мільйони». Хто-хто, а її батько Петро Jacyk прекрасно знав, який довгий, тернистий, важкий шлях до цих мільйонів. Він, виходець із прикарпатської глибинки, мав убоге напівсиріцьке дитинство, обпалене війною юність була у нього, а потім були поневіряння як емігранта після війни, спочатку в Австрії, потім в Німеччині. А в 1949 році він переїхав до Канади. Зійшов на канадський берег із $7 у кишені, як він пригадував. Причому зразу $7 він витратив на те, щоб взяти таксі і поїхати до свого товариша, який мешкав, знімав квартиру у Монреалі. І от звідти відтоді почалося його поступове, важке, непросте сходження і в українському і в канадському бізнесі як українця, і у його доброчинній діяльності. На цьому шляху не бракувало бар'єрів, починаючи із мовного бар'єра, але він поступово, уперто, наполегливо їх долав. Він під час того згадуваного мною інтерв'ю казав про те, що розбагатіти можна дуже швидко. Можливо, навіть за один день, якщо пограбувати банк. Але це шлях самодурства. А ще він казав, що втратити гроші можна і знову їх заробити. Але коли втратиш добре ім'я, то вже ніколи його не повернеш. І ще його сентенція про те, що убогий духом ніколи не буде багатий. Петро Jacyk був багатим духом, і багато із своїх зароблених статків передав на духовний розвиток України, на підтримку української науки, освіти і культури. Це взагалі окрема тема благодійництва Петра Jacyka. І це було його справді такий великий внесок, можливо, найбільший серед українців діаспори. Ми не раз зустрічалися з ним і в Києві, коли він, куди він приїздив, в його гостинній домівці у Місісазі в Канаді, і під час мандрівки по провінції Онтаріо, пов'язаної з його бізнесовою діяльністю, з тими адресами, які були з його доброчинними
справами благородними. І ми небагато дискутували з ним, немало розмовляли. І здавалося б, я багато знав про нього. Але раптом кілька років тому пані Надія попросила мене перекласти українською мовою книгу відомого канадського письменника і публіцистика, публіциста Джона Рейнольдса «Living Home», «Залишаючи рідний дім», незвичайне життя Петра Яцика. І я відкрив із сторінок цієї книги, коли працював над перекладом, нові грані його щедрого таланту, нові знання про нього. Ця книга писалася для канадського читача, для англомовного читача, але не в меншій, а можливо в більшій мірі вона корисна і потрібна для українського читача, особливо молодого. Адже перед ними приклад людини не придуманий, не з художньої літератури, а з реального життя. Приклад життя українця, який зумів самореалізуватися і досягти таких висот, і ніколи при цьому не забував, звідки, з яких шляхів починалися його життєві стежки, і чийого роду і народу він належить. І тому він залишив глибокий, добрий слід на землі, і, зокрема, своє ім'я в українській історії.